Київський фотограф Денис Куплов на своє 50-річчя вирішив об'єднати небайдужих у рамках соціального арт-проєкту «Люблю тебе, Україна». Він разом зі своїми друзями-однодумцями подарував 5000 тюльпанів перехожим на Майдані Незалежності. Основною метою заходу було підняти моральний дух українців. На акції побувала Аліна Околот. Дарувати, а не отримувати подарунки на свій день народження вирішив Денис Копилов і започаткував флешмоб «Я люблю тебе, Україно». Я хочу почати такий флешмоб «Люблю тебе, Україна», тому що ми зараз живемо в такий тяжкий, період житті, коли дуже багато негатива, і дуже хочеться, щоб люди чувствовали позитив просто от неожиданных людей, не потому что кто-то что-то кому-то должен, потому что есть порыв сердца, порыв души. Фотограф розповів, що 100 квіток за кожен рік свого життя в Україні символізують для нього тих людей, яких він тут зустрів. До кожного тюльпана він прив'язав стрічку з написом «Люблю тебе, Україно». Він зібрав своїх однодумців, друзів для того, щоб подарувати свою любов до ближнього і з'єднати тим самим українців. Ми любимо Україну, так, ми поділяємо цінності. Ми підтримуємо Україну, і квіти – це життя. Копилов і його однодумці сподіваються, що зможуть привернути до акції якомога більше людей та перетворити її на масштабний челендж. Аліна Околот, Влад Закресняний. Новини «Правда» тут.